Доброго мирного дня вам. Починаю знову з запізненням гру. Що воно таке? Пакет. Різдвяна пропозиція з приманками. Власники гри, вас там ще собаки не загризли до сих пір. Що сьогодні гадаю? Гадаю, сьогодні не обертати колесо, не шукати легендарну. А це до чого вони нам дають? Абсолютно незрозуміло. До чого нам ця приманка на даний момент? Якщо хтось знає, то напишіть. Що за маячня? Чому ви б нам так легендарну б не дали? Як ви оце даєте спеціально, яка вже не потрібна. Гадаю, набивати сьогодні КП, як вже і сказав, особисто. Читав коментарі. Скручуєте колесо, а приманок так і немає. Що у нас тут вже? Топи по гачкам вже наші одні з пішли вперед. Інших топів щось не бачу. Надіюся, на мене нічого не повпливає. Буду гачки набивати. А що там було? Ексклюзивна пропозиція. Нагадаю, це на сайт нас відправить. Там, де можна здійснювати ще покупки, окрім як в цьому магазині. Хто не знає, є ще додаткова сторінка цієї гри, там де додатковий магазин існує. Спробувати ще раз. Можливо, звідси впаде легендарна. Пакет є. На що нам ставили цю приманку, якщо її немає в чемпіонаті? Як завжди в своєму репертуарі власники цієї гри. Це цікаво. Якщо кожного разу все менше і менше приманок стає в колесі. Кожного разу все більше і більше накручують те колесо. Гадаю, знімати багато не буду. Гачки будуть дуже довго набиватися. Гадаю, немає доцільності знімати, як набивати гачки. Зніму перше відео, а потім, можливо, коли вже КП дістанемо,
До ранку це буде дуже пізно КП дістати. Потрібно вночі. Хто мене буде дивитися це відео з нашого клану, давайте орієнтуватися. Вночі закрити КП. Хто там постійно набиває гачки на легендарну, знайте, цей раз я з вами не буду накручувати колесо. Одна неприємність — це якщо виклики не дадуть виграти. Тому що легендарна відкриється дуже пізно, а виклики, 2 виклики всього потрібно взяти. Дивився вже коробки до того, як сама подія з'явилася. Вже в грі виклали саму нову подію, вже було видно завдання. Гарненька медалька така. Щука європейська, ця вже є. Ця вже бачив є. Так, а я ніякі приманки не виставив. Дякую, що підписались на канал. Слухайте українське. Виставляю гравці мого клану приманки, звичайно, яких в мене немає. Дякую всім, хто допомагає. Надіюся, у вас ці приманки вже є, як мінімум 9 рівень. І ви можете поділитися зі мною. Чомусь чемпіонат такий дивний став. Перший раз, коли ловиш в чемпіонат приманку, рибу, вона світиться, як наче в чемпіонаті її немає. А потім вже показує, в чемпіонаті є. А що у нас тут квест? А може тут приманки будуть? Це солдатик. Не було такої ще халепи. Солдатик що був. Таке тло. Мабуть, Амстердам. Якась у мене пуста голова. Не знаю, що вам і розповідати. Що вам казати, що вам розповідати. Наголець арктичний. Повільно прокачую приманки. Потроху починаю цю локацію вирівнювати. Хоча, звісно, вирівняти її неможливо, коли старт вже був відсутній на локації. То розумію, дуже довго. Дуже велика. Між іншими гравцями буде різниця в мене з іншими. Вчора великий турнір, так і не пробував більше грати, а то з вами один зіграв і більше. Нема що мені робити. Там. Гадаю, якщо буде повторюватися подія вчорашня спеціальною, то знову буде вудку давати. Гадаю, можливо, вже наступний раз трохи
буде локація підтягнута. І навпаки, гравці вже будуть мати вудку, і їм, можливо, буде не цікаво в тому БТ приймати участь. Хоча те ж саме БТ в завданні в нас стоїть, тому також така собі. А що у нас тут? Це нас тут вже обігнали. А у мене ж легендарна ліцензія є, якщо не помиляюсь. Так, легендарна є. До неї потрібно ще один день епічна. А коли в нас епічна? Епічна в нас в неділю. Мені не вистачить часу з цією. Вже хочу наловити ці незвичайні. Що за стрибка якась? Цієї також немає в чемпіонаті. Розумію, забираю у вас Підписались на канал. Слухайте українське. дуже багато часу на ці незвичайні, але іншого виходу в мене нема. Потрібно ці незвичайні наловити. І також не хочу вмикати всі посилювачі для швидкого пошуку. Потрібно економити. По суті, ця гра вже звелася до відсутності самої гри. Без різниці, коли ти закриєш подію, що ти закриєш. Якщо гра раніше була якесь змагання, була ціль чогось досягнути, зараз неможливо чогось досягнути, тому гра на даний момент перейшла в категорію грати, щоб грати, а не щоб чогось досягати, чогось забирати. Абсолютна нецікавість. І це вже давно так. З кожним днем все більше і більше така проблема. Я взагалі не знаю, як ви граєте в цю гру. Абсолютно не знаю. Абсолютно нецікава гра. Нецікава з того боку, що нереально чогось досягти. А що у мене там в селищі відбувається? Звик у мене завжди в селищі там прокачується легендарна. А зараз в мене там дошки. На всяк випадок зарядити легендарно. Можливо, провтикаю. То нехай легендарна робиться. Дякую, але ж туди дійти нереально буде. Якщо нема приманки, то... Тут навіть коли приманка є, в самій події до легендарної дістати це складне завдання.
як пам'ятаю, по минулій легендарні. Маючи вже легендарну, і вона не відразу досяглася в самій події. Та що таке? Це всього одна. Вона в чемпіонаті є. Дякую, що підписались на канал. Слухайте українське. Не впаде легендарна нічого. Сам чорний. А чому так? В події одні приманки стоять, а в чемпіонаті інші приманки стоять. Чому одні ж ті ж самі приманки не ставити і в чемпіонат? Оце довго доведеться тягати, гачки набивати. Дуже довго. Можна було спробувати на інші локації набивати. Так у мене ця локація ліцензії не натягані. Тому тут доведеться гачки тягати. Навіть не дотягую до наступного. Не було коли. Не було коли. От що прокачувати в першу чергу, якщо в цілому халепа? Цю прокачувати потрібно також. Так, ну що, є. Отримуємо. Знову не легендарна. Мені ще жодного разу легендарна не падала. Дуель знову нам вставили. Ключі різні. Давайте зайдемо на дуель. Але там буде легендарна, підозрюю. В дуелі без легендарної. Мої вітання клану. Хоча можна спробувати пограти, так як у багатьох на даний момент не буде легендарної. Можна спробувати. Але в той же час краще не втрачати час і просто набивати гачки. Також потрібно подивитися, а може реально дотягтися до легендарної в події. Шукати легендарну так. В мене запитували, можна так, не можна. Гадаю, якийсь відсоток є, що можна знайти так легендарну, але особисто я не маю доцільності її шукати абсолютно. Колись ставив клікер, так, і клікер навіть не знайшов. Цілу добу клікер шукав легендарну, ні, так і не знайшов. Один раз пробував, давно вже, після того. Але в той же час чую, як дехто каже, що попадається так нова легендарна. Але гадаю, все одно, вона попадеться, да, але вона в саму подію нічого не дасть. То також, а яка доцільність її шукати, якщо в саму подію вона дуже-дуже мало додає. Гадаю, тут не буде легендарної. Чемодани якісь.
Чемодани з добром. Цукерка якась. І з цього боку ще топ нагороди. Хороші нагороди тим, хто їх достає. Продовжу з битвами. Не з битвами, а як воно там називається? Дуелі. Зірки ще якісь почали. Ще якесь завдання додавалося в дуелях. Знову мої вітання клану. Спробувати зіграти 3 підряд. Не щастить з рідкісною, 6-й рівень рідкісної всього попадає. Перемагаєш. Перемагаєш. А якщо в тебе легендарна є, то ти взагалі переб'єш. Нехай хоча б в тебе б серія складеться. А чому не можна злити дуель? А до цього наче давали зливати дуель, або то не дуель була. Можливість була злити дуель, а зараз вже немає. Що за... Лише час втрачаємо на непотріб. Дякую, що підписались на канал. Вже з'явилася подія додаткова. Сейшели, а це минуло ще. А чому, чому до сих пір вона висить? А це що за таке? За обох риб. Давно в нас не було. Ось чому нам дали ті приманки. Бо у нас рибалка тижня, рибалка вихідного дня. І знову у нас немає де грати цю приманку. Вона в нас відсутня в поєдинках, відсутня. І як вони прибрали завдання з події, там де потрібно ліцензію дістати. Легендарно. Вже цього в завданні немає. Ще така дуель. Виграйте дуель. Молодий сом. А як це вони сюди вставили молодий сом? 3 рази дуель потрібно виграти. А де тут взагалі поєдинки? Інколи читаю ваші коментарі, пишете, комусь вдається зіграти
2 поєдинка підряд за обох риб. Взагалі не знаю, як вам таке може вдатися. Це ж яке потрібно мати везіння, щоб 2 підряд суперника зливало поєдинок. Зараз суперник буде до кінця чекати, потім буде в кінці перебивати. Якщо буде по-іншому, то це буде дуже велика незрозуміла справа, якщо він не буде перебивати. Як тяжко грати, коли злив поєдинок, суперник злив поєдинок. На що це таке взагалі було? Злив поєдинок. От як було б добре, якщо вони відразу нам дали приманку легендарну нову. На це я сказав. На це я сказав. Другий вже 100% не дадуть. Та я не знаю, які перший віддали. Як таке могло трапитися? І гачки не знаю, як набивати. В мене приманки не прокачані. Слухайте українське. Це буде таку колосальну кількість зливати посилювачів прийдеться. На що це в тебе? Чому не ловиш? Навіть звичайно не ловиш. Дивно якось граєш. Або дуже в собі самовпевнений. Знаєш, рекорд буде. Не здасть. Але і так ловити, яка доцільність? Абсолютно незрозуміло. Можливо, клікер стоїть у суперника. Тому і гра така. За обох не дадуть. Принципово не хочу, абсолютно не хочу обертати колесо. Принципово не хочу. По-перше, такого ніколи не робив ще. Не здобував легендарну просто так. Через КП. Постійно обертав. На це принципово не хочу.
цьому автоматі дві відносно часто випадають, а джекпот давно не випадав. Ну, пішов я набивати гачки. Та й взагалі потрібно нам вже налаштовуватися на те, що ми будемо легендарну діставати тільки через клановий пакет. Це я кажу гравцям нашого клану. Скоро гра зробить такі умови, та вона вже зробила такі умови, коли колесо обертати, тому потрібно налаштовуватися по-кращому до опівночі закривати КП-11. Навіть не до ранку, а до опівночі. Тому кажу всім, давайте до опівночі закривати КП. Все, пішов набивати гачки.